Трагічний випадок на залізниці стався на станції Обарі. Вчора орієнтовно 21 вечора. Група підлітків поверталася додому із відпочинку. Одному із них закортіло вилізти на потяг, аби сфотографуватися. Екстремальний вчинок став для 15-річного хлопця останнім в житті. Підлітка вдарило електророзрядом силою у майже 25 тисяч вольт. Він помер на місці. Всього їх було троє малолітніх, і один із них вирішив вилізти на вагон, щоб сфотографуватися. В цей момент його вразили сумом. Наскільки зараз відомо, то вилазив лише один хлопець, а друзі намагалися його відмовити. Але ж сталося непоправно. Від електротравми дитина отримала опіки майже всієї поверхні тіла. Повністю обгорів і одяг. У міліції розслідують цю загибель за статтею «Навмисне вбивство». Втім, якщо буде доведено, що хлопець помер через власну необережність, провадження закриють. Він проживав у селищі Великий Олексин. У сусідньому селі відпочивав. Родина хлопця благополучна. Перед цим вони пробували в селі Городок Рівненського району. І після відпочинку вже направлялися додому в село Великий Олексин. І йшли через залізничну колію, залізничну станцію Бар. Із початку року на території області це перший подібний випадок. В лінійному відділі станції Рівне наголошують, перебування на залізниці біля електроконтактів смертельно небезпечно, тому звертається до батьків нагадувати постійно дітям правила поведінки у таких зонах. Безпідставне перебування на території залізниці, так і це є зона підвищеної безпеки. І взагалі не можуть не дозволяти нікому чи застерігати всіх, щоб не ходили по колії, не вилазили на вагони.